Зараз матимемо змогу дізнатися більше про ракетний удар по місту Часів-Яр, що на Донеччині. Там росіяни розбомбили житлову п'ятиповерхівку. Десятки людей опинилися під завалами, є загиблі та поранені. Зараз до нас приєднується голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павле, вітаю вас. Вітаю вас. Розкажіть останню інформацію по рятувальній операції у Часовому Ярі. Рятувальна операція в Часовому Ярі триває і на зараз, тривала всю ніч, буквально там кожну годину мені доповідали протягом ночі. Зараз вже по результатам, які проведені станом на тепер, 4 людини загинуло, 5 осіб отримали поранення. Зараз акустичний контакт встановлений ще з 2 особами і є підозри в тому, що більше 30 осіб можуть перебувати під завалами станом на зараз. Тому пошукові роботи тривають, і ми маємо чергове підтвердження злочинів Російської Федерації, що вони ведуть обстріли саме житлових районів, кварталів будь-якого населеного пункту, незалежності на лінії розмежування він перебуває чи відносно віддалений. Це був якийсь масований удар по місту чи точковий? Це по житловому району міста, там 2-3 ракети, експерти працюючи, будемо проводити, щоб не робити передчасних висновків, яка ракета, її тип, її кількість. Ну, щонайменше 2 ракети було точно, а далі будемо дивитися вже по фрагментам уламку. Угу. Зараз там відносно тихо, щоб могли рятувальники працювати, чи під обстрілами доводиться розбирати завали? Відносно тихо, але це напрямок Бахмутський, і туди в будь-який момент може прилетіти і працювати не тільки ракета, може працювати і ствольна артилерія, і РСЗО, тому що той напрямок і та відстань, вона дозволяє добивати з різних видів зброї. А скільки цивільних залишається у Часовому Ярі? І чи є у них змога евакуюватися? Змога евакуюватися є. В Часовому Ярі зараз приблизно 7 тисяч осіб. Але евакуація проводиться в цілому по Бахмутському району, туди ж входить і Часів-Яр, тому ми її системно і періодично проводимо і продовжуємо щодня. Зараз кількість евакуйованих збільшилась приблизно до 600 осіб на добу. Але ми працюємо над тим, щоб кількість була набагато більша. Це з Бахмутського напрямку саме району 600 людей? Чи так, по всій Донеччині? По Донеччині основні це три райони. Це Бахмутський, Краматорський і Покровський райони. Тому що Маріупольський фактично є повністю окупований, є частина Волноваського району, також евакуаційні заходи проводяться. Угу. По інших населених пунктах, яка ситуація? У першу чергу зі Слов'янськом, як справи, чи там тривають наступальні дії ворога у напрямку Слов'янська і атаки відповідно? Лінія фронту не змінилася, атаки ворога відбуваються постійно, але наступальні дії його успіху не мають. Атаки відбуваються. Більше коментарів вже відповідним чином буде надавати Генеральний штаб. Що стосується лінії фронту, вона вся під обстрілами постійними. Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Турецька, Черетине, знову ж таки Курахове, також Бахмутський напрямок і Слов'янськ, Краматорськ відповідним чином. Тому обстріли Слов'янську. Поки на сьогодні обстрілів не зафіксовано, але ми також розуміємо, як близько перебуває лінія фронту, і різні види озброєння також можуть діставати до вказаного міста. Просто зараз воєнні аналітики, зокрема Американський інститут дослідження, він говорить про те, що Слов'янськ – це наступна велика ціль росіян, і чи можуть вони там використати ту саму тактику, яку вони застосували по Сєвєродонецьку, коли просто будуть руйнувати, і таким чином, що не буде вже де нашим військовим там перебувати на позиціях, і таким чином вони захоплять місто? Тактику росіяни змінювати не будуть, тому що, щоб змінити тактику, необхідно більш професійно воювати. Вони будуть її застосовувати і звикли до неї, до вказаної тактики. Знищувати
цілими вулицями і кварталами. Тому це буде продовжено. Я в цьому впевнений. Але що ми можемо цьому протиставити? Просто щоб, знаєте, якщо там ця тактика спрацювала на Луганщині, щоб не відбулося того самого зараз і Слов'янському, а потім і з Краматорськом. Мені зараз доволі складно коментувати, як вона спрацювала на Луганщині, але я точно можу сказати, що протиставити цьому знають заходи військові відповідні від контрбатарейної боротьби до того, щоб відкидати ворога на таку відстань, де буде доволі важко застосовувати ствольну артилерію. Але ж не забуваємо про ракетні і авіаційні удари. Немає таких видів озброєння, які б не застосовувалися, які є зараз у ворога тут на Донеччині. Тому ми це розуміємо і дуже добре готуємося до боротьби, в тому числі і по обороні всіх напрямків ключових на Донеччині. Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що інформуєте. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, долучився до нашого ефіру. Ну, а ми рухаємося далі.